Шановні колеги, я від щирого серця вітаю всіх вас з Днем соціального працівника. І ви знаєте, багато чим приходилось в житті займатися. Можу сказати, що більш відповідальної справи я ще не бачив. Більш важкої справи я ще не бачив. Я гордий тим, що разом з вами на протязі близько вже 2 років займаюсь цією роботою і гордий тим, що нам не так багато, але точно вже вдалося дещо зробити. І переконаний, що попереду у нас ще дуже багато ефективної роботи. Від щирого серця поздоровляю вас з нашим святом. Хочу, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб вас радували ваші родини. Знаю, що ми заборгували вам по заробітній платні, ми над цим працюємо, і я думаю, вже з 1 січня 2013 року ви відчуєте більшу підтримку з боку держави, на яку ви, безумовно, на мій погляд, заслуговуєте. Святом вас і всього нам всім найкращого!